Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Штраф 1700 гривень за звалище тваринних відходів у Тернопільському районі має сплатити товариство «Біобластер». 1300 студентів Тернопільського педуніверситету встановили новий рекорд Тернополя. У День Святого Валентина 8 пар з Тернополя взяли участь в акції «Кохання без кордонів». Товариство «Біобластер» має ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка і Велика Березовиця Тернопільського району. Такий припас сьогодні винесли у Держпродспоживслужбі області. Також, за висновком обласної держекоінспекції, директор «Біобластеру» Василь Лишак має сплатити штраф 1700 гривень, розповів інспектор Василь Хрущ. Подробиці у сюжеті Богдани Сарабун. Це земельна ділянка між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. За словами селищного голови Іллі Михайла Костюка, зараз її орендує приватне підприємство «Біобластер». Саме сюди звозять залишки тваринного походження. Ігор Білий живе у селі Кип'ячка, яке знаходиться неподалік звалища тваринних відходів. Йде весна. Почне розкладатись та вся нечисть. Там є джерело, і то джерело вода стікає в став. Якщо ота вся нечисть попаде до тих, значить, відповідно, все опиниться в ставі. В ставі є риба, тут є люди. Вечорами смороди, особливо, коли повіє вітер в нашу сторону. Ми поспілкувалися з головою Великоберезовицької селищної ради Іллею Михайлом Костюком. Ця проблема виникла рівно з того моменту, коли приватне підприємство «Онікс», яке подає себе правонаступником колишнього колоспу Поділля, передала договором оренди ці споруди силосні ями і прилеглу територію в оренду приватному підприємству «Біобластер». Ну, з тих пір, очевидно, підприємство заключило ряд договорів про вивіз продуктів тваринного походження. На якомусь моменті етапі вони контролювали вивезення цих відходів, а за зиму, фактично з 18-19 рік, вивіз цих відходів підприємців з окружних сіл фактично був неконтрольований. Старший інспектор Державної екологічної інспекції області повідомив, що після проведення екологічної перевірки керівника товариства «Біобластер» Василя Лишака оштрафували. Були відібрані відповідні проби ґрунтів для їхнього аналізу. За невиконання припису керівника підприємства було притягнуто до адміністративної відповідальності. Також за забруднення земельної ділянки. Сума штрафу становить 1700 гривень. Відповідні звернення були надіслані в Держпродспоживслужби, в зв'язку з тим, що це їхня компетенція. Працівники екоінспекції готують позов до Тернопільського окружного адміністративного суду, щоб припинити діяльність «Біобластеру». Також підприємство має переробити відходи. Для цього товариство укладає угоду з Шепетівською філією «Укрветсанзаводу», розповів начальник управління ветеринарії Держпродспоживслужби області Олександр Дністрян. Це відходи промисловості, м'ясопереробної. Скоріше за все, що це якісь переробні підприємства заключили договір із даною компанією «Біобластер», яка мала ці відходи вивозити відразу на Шепетівський ветсанзавод. Але саме «Біобластер» ці відходи не вивозились відразу, а проводилось їх накопичування на даній земельній ділянці. Вони заявляють, що в них були наміри проводити так зване біознезараження цих відходів для виробництва біогумусу. Так? Тільки навіть в їхніх технічних умовах написано, що сировина для цього повинна відповідати вимогам нормативних документів. А нормативний документ встановлює, що відходи від переробної промисловості повинні бути спочатку знезаражені при відповідних режимах, а тільки потім їх можна проводити компостування. І причим компостування має відповідати також певним вимогам. Не можна їх просто викинути в землю і закопати. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини. Представник товариства «Біобластер» Андрій Дзюба каже, утилізовувати відходи почнуть з 18 лютого. Те, що залишки тварин викинуло його підприємство, заперечує. Зустрітися з нами сьогодні не зміг, оскільки перебуває за межами Тернополя.
На даний момент йде відсортування, відділяється тверда порода від м'якої породи. Договір буде заключений офіційно до кінця дня. І я думаю, що з понеділка ми вже почнемо вивезення даних відходів на Шепетівський завод. Підприємство займалося виготовленням гумусу і утилізацією тваринних рештків м'якого походження. Але у зв'язку із тим, що на зимовий період там була відсутня охорона, дорога була засніжена, неможливо було доїхати буквально на протязі 2 тижнів. Не знаю, чи це комусь було вигідно, чи не вигідно, навозили просто скільки цього хламу, що зараз на даний момент нам треба це розгрібати і утилізовувати і приводити все в порядок. За словами начальника управління ветеринарії Держпродспоживслужби області Олександра Дністряна, 12 лютого працівники служби надіслали запит до голови Тернопільської райдержадміністрації про скликання комісії, яка має вирішити питання ліквідації звалища. Голова райдержадміністрації Олександр Похилий повідомив, що лист від Держпродспоживслужби прийшов сьогодні. Ознайомитися з ним він ще не встиг, бо перебуває на Раді регіонального розвитку. Прокоментує ситуацію завтра. Панахида за протоієреєм Анатолієм Зінкевичем у ці хвилини триває у Свято-Троїцькому духовному центрі імені Данила Галицького. Там перебуває наш кореспондент Богдан Буденчук, який з нами на зв'язку. Ми зараз знаходимося біля Свято-Троїцького собору, духовного центру, в якому відбувається панахида за протоієреєм Анатолієм Зінкевичем. Зібрались рідні, друзі, прихожани. Навіть у ці хвилини сходяться прихожани. Ми поспілкувалися з ними, прошу дати коментар. Був великою людиною, світлою людиною, добро робив людям, всім допомагав. Оце, що він в житті залишив багато духовного і залишив оцей велику святиню. Панахида відбудеться також завтра о 19 годині. 16 лютого о 9 годині відправлять літургію. Об 11 відбудеться чин похорону на території Свято-Троїцького духовного центру, повідомив архієпископ Тернопільський Кременецький Нестор. Протоієрей Анатолій Зінкевич народився 27 вересня 1953 року у селі Лосятин Кременецького району. Там навчався у сільськогосподарському технікумі, далі у Київському інституті народного господарства, закінчив Ленінградську духовну семінарію і Московську духовну академію. Анатолій Зінкевич започаткував громадський рух «Українські святині», «Українському народу», був настоятелем храму Святої Трійці Православної Церкви України, помер на 66-му році. Тридцятидворічний чоловік травмувався внаслідок дорожньо-транспортної пригоди у Тернополі. Аварія трапилась на вулиці Миколинецька, 67. Зіткнулись 2 легкові автомобілі – «Шевроле» і «Таврія» та вантажівка. Виклик про це надійшов до патрульної поліції о 15-й годині, повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. На місці дорожньо-транспортної пригоди зараз працює слідчо-оперативна група. Вони намагаються встановити траєкторію, за якою їхали автомобілі. Ведемо вольне дорожньо-транспортної пригоди, встановлюємо кінцеве розташування транспортних засобів слідової інформації. Травмованого водія «Таврії» доправили до Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Як нам повідомив головний лікар Ярослав Чайківський, чоловік при свідомості. У нього закрита черепно-мозкова травма, струс мозку, перелом носа і пошкодження колінного суглоба. Через стан травмованого поспілкуватися з ним не можна, а лікуючого лікаря у лікарні ми не застали. Його зміна закінчилась. Він прокоментує ситуацію завтра вранці. Тисячу 300 студентів Тернопільського педуніверситету встановили рекорд. Наймасовіше виконання пісні «Червона рута» студентами в історії Тернополя, повідомив один з організаторів, ректор навчального закладу Богдан Буяк. Як це було, Ірина Терлюк розповість. Студентка
факультету мистецтв педуніверситету Уляна Шерстій. Одна з ініціаторів флешмобу. Ми взагалі-то планували співати тільки «Червону руту», але оскільки була настільки гарна атмосфера, що нам просто не хотілося розходитись на пари, і ми просто продовжили співати. Учасники акції співали під акомпанемент студентів факультету мистецтв. Сьогодні я грав на бас-гітарі, так як то кажуть, підтримував грув нашого свята, як говорять, в сучасному сленгу. От я думаю, це дуже кльова традиція. Я думаю, що вона далі буде продовжуватись, і це справді запалює це свято в наших серцях. Долучилися до спільного виконання пісні викладачі педуніверситету. Один із них – доктор історичних наук Микола Бармак. Мене притягнули сюди студенти. Я маю дуже багато різних хистів, але співати, певно, не вмію і ніколи публічно не співав. Але те, що студенти запропонували прийняти участь в цьому флешмобі, мої історики, власне, дало можливість мені долучитися до цієї акції. Бо вони здружують колектив, дарують позитив. Віддають можливість забрати якийсь певний бар'єр, який іноді може існувати між студентами і викладачами. Співав «Червону руту» і ректор навчального закладу Богдан Буяк. Він каже, спільне виконання цієї пісні – ініціатива студентів факультету мистецтв і відділу університету у справах молоді. По суті, таким українським гімном закоханих є пісня «Червона рута», тому і ми не дуже довго вагалися, коли вибирали пісню для цього флешмобу. Сертифікат про встановлення рекорду студентському і педагогічному колективу університету вручив ініціатор створення книги рекордів Тернополя Леонід Бицюра. Ці рекорди – це в нас стимулювання не тільки активності і ініціатив тернополян, колективів, але й підготовка таких рекордів для реєстрації в книзі рекордів України і, можливо, в книзі рекордів Гіннеса. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. За словами Леоніда Пацюри, на сьогодні у Книзі рекордів Тернополя зареєстровано 37 рекордів. 8 закоханих пар з Тернополя одружились сьогодні. У День Святого Валентина вони взяли участь в акції «Кохання без кордонів», яка розпочалась о 14-й годині в Українському домі «Перемога». Цей захід організували представники проекту «Шлюб за добу». Тарас Бурак розповість більше. Петро і Мар'яна познайомились 2 роки тому на дні народженні. Сьогодні вирішили розписатися. Це важливий день для нас обох. Це не тільки день закоханих, це перш за все вибір, який залишається за нами на ціле життя. Це пам'ять буде і для наших дітей, для онуків, і для всіх. Будуть пам'ятати і знати, коли який день це буде велике свято. Батьки нареченої розповідають, рішення доньки вийти заміж підтримали. Це такий вік, що нічого дивного немає. Це якраз дитина, можливо, дозріла до того віку і зробила свій вибір. Переживав, бо все десь то вдома, то не вдома. А тут раз в Євриді. Діти виросли. Діти виросли, не там тільки в садик ходили, а тут вже й замуж. Вже й замуж, дочка. В обласній юстиції кажуть, проект «Кохання без кордонів» на День Валентина проводять 2-й рік поспіль. Акція триває з 8-ї ранку до 12-ї години ночі. В акції беруть участь в Тернопільській області 5 районних відділів. Це Бережани, Борщів, Гусятин, місто Тернопіль і Теребовля. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. «Шлюб за добу» – спільний проект Міністерства юстиції України, Тернопільської юстиції та Тернопільської міської ради. Він стартував у Тернополі 20 лютого 2017-го. За цей рік послугою скористались 640 пар. У 2018-му за добу одружились 450 пар, повідомила заступник начальника Головного територіального управління юстиції області Ольга Дяченко. Вартість послуги «Шлюб за добу» – 2,5 тисячі гривень. Сьогодні нею можна скористатись до 24-ї години. Майже 2000 книг принесли тернополяни до бібліотек міста під час акції «День дарування книги», яка тривала впродовж 4 днів. Про це повідомила заступник директора Тернопільської міської централізованої бібліотечної системи Людмила Бойко. Порівняно з минулим роком ми отримали набагато більшу кількість книг. Понад 50 книг вчора ми отримали від етногалереї «Спадок» родини Демкури. Також у нас
започаткований новий проект з громадською організацією «Генерація успішної дії». Це проект книги шрифтом Брайля. Ось таку кількість, це в нас 5 на даний момент книг, ми отримали для людей незрячих із слабким зором. Ми розпочинаємо новий проект, і я думаю, що ця колекція цих книг в нас поповниться. Як повідомила Людмила Бойко, акцію «День дарування книги» організовує другий рік поспіль. За цей час зібрали понад 3 тисячі книг. І на завершення про спорт. Сьогодні жіночою спринтерською гонкою розпочинається 8-й етап Кубку світу з біатлону. Змагання відбудуться у Солт-Лейк-Сіті, штат Юта у Сполучених Штатах Америки. У складі жіночої команди України дебютує тернополянка Марія Кручова. Вона виступатиме під 86-м стартовим номером. Також у складі нашої збірної сьогодні змагатимуться Яна Бондар під 3-м номером, Юлія Джима під 26-м, Надія Бєлкіна стартовий номер 53. Гонка розпочнеться о 20:15. Пряму трансляцію змагань ви можете переглянути на UA Біатлон і UA Перший. Зараз у загальному рейтингу серед жінок на першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці, на третьому словацька спортсменка Анастасія Кузьміна. Тернополянка Олена Підгрушна займає 34-те місце, тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина – 37-те, українки Юлія Джима на 39-му місці, Віта Семеренко на 40-му, Валя Семеренко на 47-му, Юлія Журавок на 71-му і Яна Бондар на 79-му місці. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Я ж чекатиму вас тут тоді. І залишайтеся з нами далі в ефірі «Тема дня».